Вітаю! Розглянемо можливості використання елементів графіки і малювання у середовищі MIT App Inventor на прикладі проєкту «Лабіринт». Що це за проєкт? Ми створимо навчальну задачу, де на головному екрані у нас буде лабіринт, персонаж Android, і ми будемо керувати цим персонажем за допомогою керуючих кнопок. Тобто, якщо ми будемо натискати кнопку вниз, персонаж переміщується донизу, ліворуч, відповідно, ліворуч, праворуч, вгору, і на початок виставляємо цього персонажа на початкову позицію. Ось таким чином працює наш додаток. Звертаю увагу, що коли натиснена кнопка «Початок», Android стоїть у точці екрана із координатами, які прописані X110, Y0. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що екран і координати програмуються для смартфону так. Лівий верхній кут має координати 0,0, X переміщується по горизонталі, відповідно збільшується значення, Y по вертикалі донизу. Для роботи і створення режиму дизайнер ми використовуємо ось такий скріншот, який додано до нашого завдання. Зверніть увагу на перелік компонентів. Ми перший раз будемо використовувати елемент «Canvas», полотно і додавати до нього графічний спрайт. Починаємо створення проєкту традиційно у середовищі MIT App Inventor, Start New Project і даємо назву «Лабіринт». Після введення назви натискаємо «Ок» і починаємо програмувати частину «Дизайнер». Нам потрібно, відповідно до нашого скріншоту, додати мітку, канву і імейдж спрайт. Виконуємо цю саму послідовність. Мітка, канва і графічний спрайт, зверніть увагу, знаходяться у спеціальному розділі із відповідною назвою малювання і анімація. І до кожного з цих елементів ми маємо довідку, довідкові матеріали. Якщо ми натиснемо на знаки з питанням і відкриємо у новому вікні сторінку, ми можемо її опрацювати, перекласти українською мовою і бачити, отримати інформацію, яке призначення, які властивості і методи використовує саме цей об'єкт. Додаємо до нашого екрану канву і на саму канву додаємо графічний спрайт. Налаштуємо нашу задачу. Традиційно починаємо із властивостей «Screen», обираємо вирівнювання за центром і додаємо назву нашого екрану «Лабіринт» українською мовою. Тепер будемо налаштовувати нашу канву. Виділивши компонент «Канва», ми у розділі «Властивостей» встановлюємо не автоматичні висоту і ширину, а «Fill-parent», тобто батьківські параметри. Ось таким чином. І залишається навчитись додавати до нашої канви фоновий малюнок. Спочатку через пошук зображення шукаємо потрібне за власним вподобанням зображення, зберігаємо малюнок на робочий стіл і обов'язково завантажуємо цей файл у розділ «Медіа» нашого проєкту. Нагадую, що розділ «Медіа» знаходиться під панелю компонентів, ось він, і ми натискаємо кнопку «Upload файл», далі у новому вікні «Вибрати файл» і наступне, що треба зробити, обрати відповідну назву із безпосередньо потрібного місця на вашому комп'ютері. Зверніть увагу, що
У нашому випадку назва файла українською мовою, нам обов'язково треба перейменувати це зображення. Воно має містити або цифри, або англійські символи. Проте в іншому випадку буде видано системою повідомлення про помилку. Обрали зображення, натиснули «Відкрити», «Ок». Файл завантажений до розділу «Медіа», обираємо «Canva» і шукаємо «Background Image», обираємо потрібне значення малюнка. Далі залишається вирівняти наше значення так, щоб це було якісно. Далі нам потрібно знайти зображення для нашого графічного спрайту. Алгоритм такий самий. Нам треба знайти через пошук зображення. Зверніть увагу на особливість, формат файла має бути обов'язково PNG. Далі, файл, який ми знайшли, ми зберігаємо на робочий стіл, так як і в попередньому випадку. Переходимо до розділу «Медіа», завантажуємо обраний файл і маємо підставити до властивості Image Sprite, властивість у нас Picture, підставляємо відповідний малюнок. Після того, як ми виконали завантаження файлу, нам потрібно налаштувати висоту і ширину нашого спрайту. Тут уже не батьківські параметри, а в залежності від того, які розміри вашого персонажа ви бажаєте бачити і працювати. Ось у мене з'явився такий персонаж. У подальшому ми додаємо стандартні компоненти, які представлені на скріншоті. Далі йде у горизонтальному розташуванні дві мітки Label 2 і 3. Ми залишаємо їх порожніми для того, щоб в подальшому вписувати сюди координати. Кнопка Button 1 – це кнопка вгору. Далі у горизонтальному розташуванні у нас буде три кнопки Button 2, 3 і 4, які програмувати відповідні дії ліворуч, початок і праворуч, і кнопка Button 5 – це кнопка вниз. Після додавання всіх вищезазначених компонентів ми отримаємо ось такий режим дизайнера для нашої задачі. А саме, скрін, лейбл допоможе Андроїду, канва із доданим зображенням лабіринта, графічний спрайт Android, у горизонтальному розташуванні дві мітки Label 2 і 3, для яких ми текст просто видаляємо, залишаємо їх порожніми, кнопки вгору, ліворуч початок, праворуч у горизонтальному розташуванні і кнопка униз. На цьому робота з режимом дизайнер завершена.